Потом громадська організація Кашова та Національна національна скарбова партія Грузії до Київської міської ради Міністерства екології та природних ресурсів України, Київського автономного об'єднання зеленого будівництва, експлуатації зелених посаджень, організація екологія та оліблення. Так, у нас присутні позивачі Київської міської ради немає, є але статут представник. Також від Міністерства екології, тобто на об'єднання цієї не було. Так? Права та обов'язки відомі, складу ви довіряєте? Будь ласка, клопотання до початку розгляду справи. У мене просто було клопотання про здійснення фіксації. Кому називати? Представник Національного природного парку Голосіївський, адвокат Кетянський Катерина Васильовна. Діє на підставі договору про надання умови 1 серпня 2017 року. Ну, у мене було питання, ми сьогодні через канцелярію. Ні, немає. Чого питання? Немає. Представник комунального об'єднання Київ-Київ Дніпро Бужанка. Ми вчора через канцелярію подали письмове клопотання про залучення до розправи третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог у зверненні глядача АДИ, комунальне підприємство лісопаркове господарство «Конче Заспа». Оскільки це є окрема самостійна юридична особа, яка безпосередньо здійснює отримання цих лісів і саме на нього виписана охоронні зобов'язання, то ми вважаємо, що доцільно залучити в якості третьої особи це підприємство, оскільки рішення вплине на його інтереси та права. Зрозуміло про питання? Так. Будь ласка, є якісь коментарі, заперечення? Немає. Щодо залучення, не заперечує? Ні, не заперечую. Так, мені повідомили, що з'явився прокурор. Потрібно зробити перерву, оскільки здійснюється фіксація, потрібно вводити його до протоколу. Тому, будь ласка, зачекайте. Прокуратура, надайте свій документ.
Ваша честь, якщо можна, голосніше, тому що тут дуже багато людей погано чути, хоча б. Так, будь ласка, ми зупинилися на стадії клопотань. Було заявлено клопотання про залучення третьої особи. Будь ласка, повторіть ваше клопотання. Так, ваша честь, представник комунального об'єднання, який звернувся до Дмитра Євгеновича. Оскільки Київське комунальне об'єднання є об'єднанням підприємств, які мають самостійний юридичний статус юридичних підприємств, і комунальне підприємство Кончозаспа, і собакове господарство Кончозаспа має статус окремої юридичної особи, і саме на неї виписане охоронне свідоцтво, ми просимо залучити її якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на стороні відповідача один, оскільки рішення, на нашу думку, вплине на її права і інтереси. Тому просимо задовольнити наше клопотання і просимо залишити письмове клопотання, а там вказана адреса і безпосередньо. Так, так, так. Так, представники Київської міської ради. Зрозуміло? Так, потенціально, будь ласка, ваша думка. Не заперечуюся. Представники прокуратури. Не заперечуюся. Представник департаменту. Не заперечуюся, ваша думка. Так, інші клопотання, учасники процесу. Є ще якісь? Немає, так? Повідомляю, що надійшов відзив на позов.
наказов від Київської міської ради. Відмови додало не подало. Якщо суд встановить обґрунтованість позовних вимог, відмовити застосувати строк позовної давності. І клопотання, письмове пояснення. Так. Тоді ще до. А, і виконання вимог ухвали суду, будь ласка. На виконання вимог ухвали суду хтось надає якісь документи, пояснення. Якщо через канцелярію більш немає, так. Добре, тоді клопотання про залучення третьої особи задовольняється. Відкладається розгляд справи. Розвивають, будь ласка, надійшли вночі копію позовної заяви на адресу залученої особи. Розгляд справи буде відкладається на 26.09. Відбудеться у 11.00. Зал засідань цей самий, будемо намагатися. Це не від мене залежить, це на мій день, оскільки завантаження суду, я не можу в свій день всі справи прослухати. Тому будемо намагатися, але в ухвалі буде зазначено саме цей зал. Якщо буде змога знайти більш залу, тоді буде повідомлено додатково об'яву при вході. Все на сьогодні засідання подачі. Ні, нема 5. А скільки тут квадратних метрів зала? 10? Ну плюс-мінус. У вас, мабуть, кабінет більше, так? Кабінет менше. Менше? Можна вас пригласити. Кабінет половина. Ущемляють. Куда уже меньше? Тут когда люди появляются, уже это санитарно. Это не к нам. До побачення. До побачення.